Великдень для бідних. Уже 10 років поспіль спільнота Святого Егідія готує святкові набори для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Як долучитися до благодійної ініціативи, розкаже Тетяна Дадак. Волонтери щорічно організовують таку акцію, щоб кожна людина, незалежно від рівня свого достатку, відчула великоднє свято. Організовуємо збір ресурсів з усіх бажаючих франківців, не тільки франківців, тому що долучаються багато людей через соцмережі з інших міст України. Слава Богу, така акція активна і відчуваємо, тільки анонсували її в соцмережах, відчуваємо там буквально з перших днів активність, багато людей питаються, цікавляться, надсилають кошти, також можна приносити і особисто, там писанки чи, скажімо, там паски. Планують приготувати близько 150 продуктових наборів, тому закликають івано-франківців поділитися святковими харчами. Зазвичай до нас приходить близько 100 людей, може бути трошки більше, може бути трошки менше, але зазвичай такі великі свята, як там Різдвяний обід, як Великдень для бідних, більше людей приходить. Ось тому думаємо, що налаштовуємося на 130-150 людей. Знаємо цих людей бідних особисто, багато років, в них різні ситуації, вони дуже радіють насправді, коли на Великдень їм подарують там чи писанку, чи пасху, чи інші якісь такі святкові презенти. Роздаватимуть пасхальні атрибути ввечері 19 квітня на площі Шептицького.